Доброго ранку. На каналі «ЮА Житомир» випуск новин у студії Леонід Харшан. За минулу добу на території області підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстровано 6 пожеж. Постраждалих немає. Працівники ДСНС здійснили також два виїзди для надання допомоги жителям області. Одну людину врятувати не вдалося. За добу виявлено один снаряд часів Другої світової війни та три таких снаряди знищено. Чи буде на околиці Житомира побудована сонячна електростанція? Має вирішитися сьогодні під час засідання кредитного комітету «Укргазбанку». Про це повідомив директор агенції розвитку міста Борис Пахолюк. Для міста сам проект будівництва сонячної електростанції – це надзвичайно важливий іміджовий проект з одного боку, а з іншого цей проект має величезну комерційну складову, оскільки після реалізації цього проекту місто зможе заробляти близько 1 600 000 євро в рік. Це комерційна складова. Для того, щоб проект ми розпочали, в даний час необхідно отримати рішення кредитного комітету «Укргазбанку». Засідання даного кредитного комітету має відбутися 27 вересня. Після отримання позитивного рішення кредитного комітету, в якому мають бути визначені умови кредитування, ми зможемо почати виплату авансового платежу з міського бюджету на розробку проектної документації і безпосередньо вже приступати до виконання і реалізації самих будівельно-монтажних робіт. За ситуацією стежать наші кореспонденти. Репортаж дивіться у вечірніх випусках новин. За минулу добу у Житомирі народилося 17 дітей, з них 9 хлопчиків та 8 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 4 хлопчиків та 2 дівчаток, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 5 хлопчиків та 6 дівчаток. І на завершення цього випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі прогнозується хмарна з проясненням погода. Температура повітря 11-13 градусів. Зараз у Житомирі плюс 8. Наступний випуск новин о 13:30. Я передаю слово ведучим ранкової програми. Ну що ж, ми вам дякуємо за інформаційну підбірку.